Отже, перша допомога при анафілактичному шоці. В нашій студії з'явився вже інструктор з першої домедичної допомоги Владислав Скоба. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, по-перше, таке питання – анафілактичний шок. Дуже багато про нього ми говоримо і у наших рубриках. Може призвести і неякісна їжа до анафілактичного шоку, і неправильні пігулки можуть призвести. І просто, коли людині роблять укол, це теж може стати причиною анафілактичного шоку. Я вже не кажу про алергіків. Що це таке і як він виявляється, цей анафілактичний шок у людини? По-перше, хочу сказати, анафілактичний шок – це ускладнення. Тобто, перша причина – це може бути генетично зумовлена патологія, тобто вона передається від родичів. Але в цьому такий корінь зла – це алерген. Так, це реакція організму неправильна до якогось подразника. Тобто вона може проявлятися по-різному. Причина так. Це і ін'єкції, це і харчування, це може бути якийсь пилок, та саме пил вдома, все що завгодно. Але ми повинні знати такі моменти. Як він проявляється? Якщо це просто алергічна реакція, вона може виявитися покрасненням, може виявитись таке, називається в народі кропив'янка. Так? Тобто на шкірі у нас буде більш схоже таке подразнення в виді, як ми б вжалили себе крапивою. Воно може виникати де-інде. Це руки, ноги, неважливо. Тобто навіть якщо нам не підійшов той самий порошок, так, ми попрали свої речі, і у нас буде такий контактний вид, контактна така алергія до цього. Тобто ми повинні в цих випадках все одно ми повинні звертатися до лікаря. Ні в якому разі ми не повинні самі, без призначення лікаря, приймати якісь медикаменти або що інде. Тому що ми можемо навіть в інтернеті, там всі люблять так вбити в Google, а що робити? А що робити? Так, і там буде написано антигістамінні препарати якісь. Тобто, але ми повинні знати, що це ми можемо тільки з призначення лікаря приміняти, і якщо ми будемо виконувати це без призначення, наприклад, ми водії, так? Зранку ми сідаємо за кермо, але ці антигістамінні препарати будуть седативно на нас впливати. Тобто ми будемо такі сонливі, і день наш буде не дуже приємний для нас. Мало хто на це зважає взагалі, коли приймають ліки за рецептом із інтернету. Дуже багато є таких людей. А коли все ж таки тоді можна надавати першу допомогу? Якою вона може бути при цьому? Ну, дивіться, тобто якщо це вже ускладнення, так, анафілактичний шок – це термінальний стан. Термінальний стан – це стан, котрий загрожує безпосередньо життю. Що відбувається? У нас наш пацієнт, він покривається липким потом, такий стає синюшний, може, ну, тяжко дихає, або швидко, або якось непреривно. Тобто це може протікати по-різному. Стан свідомості в нього може бути такий сплутаний, або свідомість навіть може бути відсутня. Але, по-перше, ми повинні, якщо ми допускаємо, що це алергічна реакція, так, тому що всі шоки проявляються схоже. І анафілактичний шок буде схожий на інші. Ми будемо думати про причину. Причина – це алерген. Це може бути укус, укус якоїсь там пчоли, так, або щось. Тому ми повинні прибрати якийсь алерген, якщо ми знаємо, так? Якщо людина алергік. Тобто, якщо це пил, там ще щось, у нас повинен бути доступ свіжого повітря. Ну, якесь запилене приміщення. Так? Ми десь на дачі відкрили сарай, от зараз якраз це почнеться, вже весна, люди приходять, відкривають пильно. Він алергік. Його це може призвести до таких, як до анафілактичного шоку навіть може призвести, до якихось алергічних реакцій. Може викликати бронхіальну астму приступ, якщо він ну, хворіє. Це таке хронічне захворювання. Угу. От коли ми вже прибрали алерген, але людина все ж таки задихається, вона синього кольору, у неї липкий піт. Ну, як ви вже казали, заходимо до інтернету і там ну, просто страшні речі написані, які точно не треба робити. Я прочитала адреналін 0,5. Що, куди, навіщо, не треба ніколи цього робити. Що робити при таких станах після того, як ми викликали швидку? Просто чекати? Ми викликали швидку і повинні нашому пацієнту надати противошокове положення. Ми повинні нижні кінцівки підняти на 30 градусів і утримувати до того моменту, поки не приїде швидка.
Тобто наш кровотік, він буде розподілятися і централізуватися. Ми цим допомагаємо внутрішнім органам нашим правильно працювати і якось компенсувати цей стан. Ну, це не дуже так коректно, але мінімалізувати подальші ускладнення. Тобто далі ми повинні доступ свіжого повітря, розсібнути якийсь комірець, голову повинні повернути на бік. Ну, все залежить від стану свідомості. У нього може відкритися рвота, так, ми повинні за цим дивитися. Тобто нам хтось потрібен на допомогу. Ми тримаємо, наприклад, ноги, а хтось у нас працює з дихальними шляхами і моніторить стан пацієнта постійно. Тобто, якщо у нас ми кожні повинні 2 хвилини фіксувати, чи дихає він, чи не дихає, або ми зафіксували, що він не дихає, зразу починаємо серцево-легеневу реанімацію. І працюємо по тим якби протоколам, які ми відпрацьовували раніше. А стосовно тієї інформації, що пишуть знову ж таки при запиті в інтернеті адреналін 0,5, це укол в серце, я так розумію? Ні, це є такі шприці-ручки. Багато людей, котрі хворіють цукровим діабетом, у них такий інсуліновий шприць. То дуже схожа ручка, але в ньому є адреналін, епінефрин. Ця ручка, вона така дорогостояча, вона коштує від 1500 гривень. І вона назначається безпосередньо лікарем. Так? Тобто ті люди, які в групі ризику, в них можуть виникнути такі стани, вони повинні собою носити ці ручки, шприці, шприць-ручку. Це, звичайно, в основному група діток. Про це завжди знає медсестра там, в школі або садочку, викладачі, вихователі. Тобто це фіксується більше як для дітей. Але дорослі люди також можуть при собі це мати, і це дуже гарна річ. Тобто вона реально буде рятувати їм життя. Але ми повинні знати про те, що ні в якому разі ми не повинні самі йти до аптеки і купувати цю ручку. Тому що якщо це не по призначенню лікаря, це так само може згубно діяти на наш організм. Тож все тільки за призначенням лікаря. Анафілактичний шок, чому про нього говоримо? Це смертельний, я так розумію, шоковий стан. І після нього, якщо не надати допомогу, якщо не встигне приїхати швидка, то людина може померти. Я правильно розумію? Так, так. Це дуже серйозно. Тому, будь ласка, запам'ятовуйте кожен крок. Коли ми говорили про те, що він може проявлятися як в вигляді сипу, так, на шкірі, шоковий стан наступає після цього? Чи все ж таки людина може себе нормально поводити, а просто буде сип, і вона не зрозуміє, що це за сип? А шоковий стан буде проходити моментально. Тобто сип – це буде як от по типу кропив'янки, він не буде загрожувати життю. Але якщо у нас буде набряк язика, у нас буде, нам буде тяжко дихати, буде такий набряк наших верхніх дихальних шляхів, неможливість вдихнути, то це вже ми будемо констатувати, що це перехід в анафілактичний шок. А бронхіальна астма, ми теж казали, це як різновид анафілактичного шоку? Так, тобто причиною, це не різновид, це хронічне захворювання окреме, воно також є генетичне, але причиною його можуть бути алергени. Ці алергени можуть приводити до приступу бронхіальної астми. Це такі свистячі будуть хрипи, так само наш пацієнт може синіти. Йому потрібно в таких випадках, у них завжди є інгалятори при них. Але наголошую на тому, що вони завжди знають, де вони є, і вони повинні це робити самостійно. Тобто ми можемо тільки допомогти, це буде юридично правильно, допомогти йому знайти його десь в сумці. Далі ми даємо це нашому пацієнту, і він вдихає, робить собі інгаляцію цим. І в багатьох випадках цей стан буде купуватися, тобто ми подолаємо цей приступ, він буде нормально дихати. Ще ми повинні надати йому, якщо це в нього такі перші випадки, і він цього не знає, такого положення. Тобто доступ свіжого повітря, і він повинен сісти трошки отак нахилившись, його грудна клітка буде більш розправлена, і вентиляція його буде покращена. Тобто просто допомогти людині дихати, так, і подати йому інгалятор, якщо він у нього, так, є. І викликати, звісно, швидку, ніколи не лікуватися самостійно, не заходити в інтернет, а прямо йти до лікаря. Владиславе, дякуємо, що завітали до нашого ранкового ефіру. І наприкінці ще одне запитання. Чи вистачає у цих базових знань до приїзду швидкої? Адже скільки вона може їхати, ну, по місту, по Запоріжжю, коли там затори, чи їх немає?
Ну, в межах місця завжди цього хватає. Тобто за 10 хвилин в багатьох випадках швидка доїжджає. Наразі централізована диспетчерська працює в Запоріжжі, котра дає саму найближчу автомобіль. Тобто якщо це критичний стан, то швидка приїде якнайшвидше. Обов'язково вказуєте це, коли викликаєте швидку, але сподіваємося, що ці знання будуть тільки в теорії і на практиці вони вам ніколи не згодяться. І ще раз повторюємо вам, що при шоковому стані ви можете надати людині доступ до свіжого повітря, а також, аби зменшити шок, підняти кінцівки, тобто я розумію, колінки, так, підійняти ближче до грудей. Ноги, вони повинні бути рівні. Тобто ми кровотік, який в ногах, ми даємо, ну, централізуємо його. Піднімаємо кінцівки і, звісно, якщо пропустили, заходьте до нас на YouTube та на нашу сторіночку Facebook, там зможете переглянути інтерв'ю ще раз. З актуальними темами першої домедичної допомоги ви також можете ознайомитись, як сказала Даша, так на нашому YouTube-каналі, а також чекати Владислава, сподіваємось, наступного тижня у гостях ранку з ТВ5. Ну, а далі Бердянський геріатричний пансіонат, колись тихий і затишний заклад, де свої останні дні доживали люди похилого віку, перетворився на будинок жахів. Що, а точніше, хто став причиною ситуації такої, дізнавалися наші колеги із хроніки подій. Вже готові вам надати матеріали свого розслідування у наступних відеоматеріалах.